Почнемо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Ворог знову атакував Дніпропетровщину. Армія агресора накрила вогнем три райони області – Нікопольський, Криворізький та Синельниківський райони. Зокрема, двічі за ніч окупанти вкотре обстріляли з РСЗВ Нікополь. Випустили по житлових кварталах до сотні снарядів. Попередньо одна людина загинула, ще одна поранена. Понівечені 11 приватних будинків, є пориви газопроводу та водоводу. Зруйнована залізнична колія. На Криворіжжі ворожих обстрілів зазнали одразу дві громади. У Зеленодольській громаді рашисти поцілили зі ствольної артилерії по прикордонних територіях Мар'їнського та Зеленодольська, а також по селу Велика Костромка. Там часткової руйнації зазнали два житлові будинки. Обійшлось без постраждалих. В Апостолівській громаді, по якій орки вдарили сімома ракетами, за попередньою інформацією, дістали поранення восьмеро мирних мешканців. Троє в лікарні, двоє у важкому стані. Окупанти зруйнували три ліцеї, пошкоджені будинки. Завали розбирають 40 рятувальників та волонтерів. На місці працює 26 одиниць пожежно-рятувальної техніки. У Покровській громаді Синельниківського району ворог влучив по складах, де зберігалося 30 тонн зерна. Обстрілом пошкоджили трансформатор, внаслідок чого декілька сіл залишились без світла. Для відновлення електропостачання зараз на місці працюють електрики, люди не постраждали. Агресор майже два тижні тероризує Нікополь. Під прицілом мирні люди. У місті вщент розтрощені десятки приватних садиб та пошкоджені кілька десятків багатоповерхівок. Зараз у лікарнях Дніпропетровщини 9 постраждалих. Серед них і 15-річна Настя Нагай. Ракета влучила в її будинок вночі кілька днів тому, коли всі спали. Що дівчинка пам'ятає про страшну ніч та яких зазнала травм – у наступному сюжеті. Один з обстрілів Нікополя припав на ніч з 19 на 20 липня. Було о пів на третю. З тимчасово окупованого енергодара ворог випустив по житловому масиву три десятки снарядів. Двоє людей загинули, ще дев'ятеро отримали поранення. Я слышала два, перший, і який по нам упав. Потім ще падали, але я цього вже не слышала, тому що я думала тільки о том, як вибратися. У мене стекло в голові було ось тут. И руки расцарапаны. Вообще, когда я выходила, я была вся в крови. Все были в крови, мама была вся в пыли. Там просто невозможно было дышать. Ту ніч 15-річна Настя згадує з жахом. Валили стіни, все було в пилюці та пахло газом, перебило трубу. Окрім неї, в будинку було ще четверо – батьки, молодший брат та дядько. З усієї родини Насті дісталося найбільше. Вона отримала осколкові поранення голови. Уламки були у м'яких тканинах голови. Ми обробили рану, та вона відправилась у відділення. Зараз вона отримує знеболювальні препарати та антибактеріальні. Прогноз зараз у дівчинки сприятливий. Вона дуже переживає через отримані травми. На консультацію до неї було викликано психолога. Від будинку залишились тільки стіни, розказує бабуся Насті, і частина даху. Відновити, мабуть, не вдасться, але радіють, що всі живі. Оце як ракета попала, почала і з ванної, і кухні, і столова. А дві кімнати залишилися, та тепер і стінки всі попадали у хату. Я рада, що живі залишились діти, ні дом, мені нічого не треба. Головне, що залишилися внуки, і син, і невістка. Через терор росіян у Нікополі отримали поранення 14 місцевих. Четверо загинули. На вік ракети не зважають. Потерпають і малі, і дорослі. Мінно-вибухові, осколкові ураження, переломи кінцівок, передпліччя, травми різного ступені важкості головного мозку. Закладами нашої області прийнято 107 діточок в різні заклади. І на сьогодні залишається в стаціонарах 13 дітей, стаціонарних дітей. Лада Денець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Сучасну карету швидкої отримало Дніпро від німецького міста-побратима Кельна. Реанімобіль укомплектований усім необхідним для порятунку українських бійців та цивільних. Тут є портативний дефібрилятор і ультразвуковий апарат, прилад для вентиляції легень, а також чималий запас медичних витратних матеріалів. Карета швидкої – перша ластівка в реалізації меморандуму про співпрацю, який два муніципалітети підписали на початку місяця. Медичний транспорт передали міському департаменту охорони здоров'я.
для нас очень важна эта помощь именно сегодня, она абсолютно своевременна. И, как я уже говорил, друзья познаются в беде. Мы давно вели переговоры для того, чтобы побрататься с городом Кёльн, но при этом именно сейчас война ускорила все процессы, и мы вышли на новый качественный уровень сотрудничества, и однозначно Кёльн обещает помогать нам и дальше. За это большие слова благодарности нашим побратимам, лично мэру города Кёльн, ну і, звісно, всьому німецькому народу. Автомобіль нам дуже потрібен. Ми, до речі, 7 автомобілів швидкої допомоги відправили нашим Збройним силам. І цей автомобіль стане в ланку тих автомобілів, які обслуговують місто Дніпро. Завжди не зайва така допомога. Ми дуже дякуємо німецьким колегам. А перша леді України Олена Зеленська запустила благодійний збір на автомобілі швидкої допомоги. Донатити можна через платформу United24. Основний збір коштів відбудеться на саміті перших леді та джентльменів. Він пройде 23 липня у форматі телемосту між Україною, Польщею, Бельгією, Великою Британією та США. За словами Олени Зеленської, потрібні щонайменше 400 таких реанімобілів. Кожна карета екстреної допомоги рятує людей під обстрілами, вивозить поранених дорогами, що побило снарядами. Вони обладнані кисневими балонами, кардіомоніторами, дефібриляторами, електрокардіографами та апаратами ШВЛ. Ціна однієї автівки – 100 тисяч євро. Сьогодні в Україні бути військовим престижніше, ніж футболістом чи шоуменом. ЗСУ – наш захист і опора. Тому все частіше українці зустрічають їх на вокзалах, у кафе, транспорті, аплодисментами та уклінами. А нещодавно в Україні вигадали новий жест вдячності захисникам – долонь притиснута до серця. Він свідчить про те, що зусилля вояк у цій війні цінують. Долучитися до флешмобу завдяки тобі може кожен. У соцмережах українців закликають публікувати фото та відео з хештегом «Завдяки тобі». Більше про ініціативу у соцмережах проєкту. Подякуємо нашим захисникам разом. До нас долітали страшні новини, та не долітали снаряди. Наше поле соняхів знов збиратимуть. Бійці з Маріуполя Денис Прокопенко, Богдан Крутевич, Святослав Паламар та інші захисники Азовсталі стали лего-фігурками. Відомий розробник конструкторів на військову тематику Ендрю Бікрафт присвятив новий сюжет своїх виробів їм, аби підкреслити мужність та витривалість українських героїв. Цитую, «Азов, морська піхота, Національна гвардія, прикордонники, добровольці тероборони та інші захисники Азовсталі, які трималися в Маріуполі майже 3 місяці. Загальмували російську армію та дозволили Україні виграти битву за Київ. Пам'ятай, Азовсталь. Кінець цитати. Дублікати документів у кілька кліків. Відтепер на порталі «Дія» можна подати заяву, щоб отримати свідоцтва та витяги про народження, смерть, зміну імені, реєстрацію чи розірвання шлюбу. А потім замовити доставку документів кур'єром додому або ж забрати їх на Укрпошті. Про це розповів міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, через війну багато українців втратили документи або не встигли забрати їх із власних будинків. Тому так важливо швидко та зручно отримати нові. Оформити документи можна як для себе, так і для найближчих родичів. Раніше для отримання дублікатів, свідоцтв та витягів потрібно було ходити до державної реєстрації актів цивільного стану двічі і стояти в чергах. Геть усе радянське. Українці визначилися, що робити з радянською символікою на монументі «Батьківщина-мати». Її приберуть. Замість гербу СРСР там буде український тризуб. Нагадаємо, 2 тижні тому Мінцифра запустила в дії опитування. Українцям запропонували обрати. Залишити все, як є, зняти радянський символ або замінити на малий герб. 85% користувачів віддали свої голоси за тризуб на щиті. У голосуванні взяли участь майже 780 тисяч людей. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Тримаємо стрій. Ми – мужня країна, Україна.